Якщо день виборів ми себе не знайшли в списках виборців, то безперечно тут важко що порадити. Єдине, що ми можемо з вами порадити, це 31 числа. По-перше, звернутися до найближчої реєстру виборців. Як правило, це органи виконавчої влади. Там ми можемо з вами знайти всі питання і відповіді тільки для того, щоб ми змогли з вами прийняти участь у повторних виборах, які відбудуться в квітні місяці. На жаль, якщо ми не зробили до 25 числа, не внесли ніяких корективів в реєстр виборців і нас немає в списку, то на це питання нам не допоможе ніхто.